Мої вітання, ви дивитесь телеканал АТВ. І сьогодні в нашій студії голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Шульга. Вітаю вас, Володимире Петровичу, в нашій студії. Вітаю також. 2 місяці минуло з того часу, як вас призначили очільником області. Як працюють? Найголовніше завдання, яке ставилося виконуючим обов'язки президента Олександром Турчиновим і прем'єр-міністром Арсенієм Петровичем Яценюком, це втримати ситуацію під контролем в області, а особливо те, що стосується контролю над виплатами пенсій з державного бюджету, а також те, що стосується виплати зарплат бюджетникам. В першу чергу це лікарям, це вчителям, це працівникам дитячих садків, це працівникам соціальних установ, інших комунальних закладів. І на сьогоднішній день я можу сказати, що ситуація контрольована, ми її втримали, і у нас немає жодної затримки по виплаті заробітної плати, по виплаті пенсій, по виплаті допомоги за народженням дітей. І я вважаю, що ми в деяких речах зуміли затягнути паски, так як це було при скороченні заступників голови державної адміністрації. Зараз в мене замість 9, як це було в 2004 році, або у попередника 7 було заступників, в мене зараз 3. Ми скоротили на 10% приблизно апарат обласної державної адміністрації, а також по районам. Ми показали приклад для людей, що ми починаємо економити не з людей, а з себе, з чиновників. І завдяки таким, можливо, непопулярним методом, але ми втримали ситуацію, і це перше. Друге, що вимагають від мене і керівники Києва, і вимагають люди, які стояли 3 зимові місяці на Майдані, це зміна тих персоналів у владі, які заплямували себе своїми різними речами під час проведення цих протестів. І, звичайно, що я розумію, що це вимога людей. І, звичайно, що з людьми, які більше займалися політикою, а не професіональною справою, ми також прощаємось і будемо прощатися. Ну, в принципі, я так розумію, є вам чим похвалитися за період свого кермування. Що вважаєте найбільшим здобутком все ж таки? Але ви знаєте, я скажу, що 2 місяці – це, в принципі, навіть не період, це тільки початок. І початок дуже складного шляху. І все ж таки складно, так? Да? Так, дуже складно, я це розумію. І взагалі мені сподобалося, як один з політиків в Верховній Раді сказав, що під час пожару пожарних в хаті не б'ють. Розумієте? От я думаю, що це дійсно такий вислів, який характеризує ту ситуацію, яка зараз відбувається в економіці. Бо, на жаль, та ситуація, яка дісталась нам від попередньої влади в економіці, вона жахлива. Ви знаєте, що фактично були виведені гроші, вони вивозились ким попало з попередніх керівництва. З цього приводу дуже багато заяв Генеральної прокуратури. І там дуже багато роботи для правоохоронної системи. Я думаю, що допомога Міжнародного валютного фонду і Заходу стосовно фінансових гарантій, а також грошей, яка вже почала діяти, і ви знаєте, 3 мільярди з лишнім зайшли вже як перший транш допомоги для України, це дуже суттєва допомога, тому що вона дозволить нам зробити нормальне функціонування платіжної системи, платіжного балансу в Україні і розблокує дуже багато платежів в казначейській системі, тому що фактично, окрім захищених статей, дуже мало платежів проходить. Але все ж таки проходять, і нам вдається зараз і ремонтувати ямковим ремонтом дороги, і робити необхідні виплати. І, до речі, я скажу, що в межах цих грошей ми здійснили повністю 48,5 тисяч по Україні, і у нас на Сумщині всім абсолютно ветеранам Великої Вітчизняної війни виплати разової допомоги. Причому вона в цьому році, незважаючи на критичний економічний стан, вона зросла десь на 7-10%, і кожен ветеран від 2 тисяч гривень отримав разової допомоги. Вона вже виплачена на сьогоднішній день. Тобто кожен ветеран вже не буде без грошей на свята.
Володимир Петрович, ну, в принципі, ви вже торкнулися, що от одного питання, що все ж таки все робиться, платежі йдуть, там дороги ремонтуються. От якщо в обласному центрі у нас, в принципі, питання номер один – це комуналка і дороги, які основні проблеми ви встигли побачити за ці два місяці у нас в регіоні загалом, от на Сумщині? На що треба звертати увагу? На сьогоднішній день основна, найголовніша проблема – це суспільна політична ситуація. Ми розуміємо, що країна, яка пережила цю жахливу зиму, вона не може жити так, як це було рік тому назад. Ми бачимо ті події, які відбуваються зараз на сході України. Ми бачимо, як там, на жаль, гинуть люди. На жаль, наш земляк, сумчанин Олександр Онищенко також загинув під час антитерористичної операції в Слов'янську. Я висловлюю жаль рідним, близьким, сім'ї з цього приводу. І я скажу, що Україна – це єдина незалежна країна. І навіть те, що у нас немає чоловічків зелених на сьогоднішній день. І це також одна із завдань, яка ставилась перед владою, і ми це завдання виконали. Але війна дійшла і до Сумщини. Вона доходить до нас такими своїми діями. Звичайно, що ми… Ну, в принципі, наша спокійна ситуація – це реальна картинка? Це реальна картинка, яка є, і це завдяки надзусиллям особисто влади, і мене особисто, і громадських організацій, і патріотично налаштованих сил, і народних депутатів, всіх, хто дійсно патріот України, і ці надзусилля зараз дають свій ефект. На Сумщині немає червоних російських прапорів, немає сепаратизму, немає міжнаціональної ворожнечі, міжконфесійної ворожнечі. Хоча до нас доходять деякі сигнали, до нас постійно доходять сигнали, що є люди, які хотіли б розхитати ситуацію на Сумщині, але 2,5 місяці ми втримуємо цю ситуацію, і я вважаю, що ми докладемо всіх зусиль, і ми втримаємо таку ж саму ситуацію на Сумщині. На День перемоги у всіх областях говорять про провокації. Тобто навіть є оголошення, звертаються до людей, якомога менше виходити з будинків, да, знаходитися в місцях скупчення людей, саме 9-10 цих вихідних. Обласна влада Сумщини теж готується до таких надзвичайних ситуацій? І, в принципі, якось план якийсь розробили? Чи просто, що у нас все спокійно, нам нічого не треба робити? Ми не просто готуємось, ми готові до будь-якого розвитку ситуації. Звичайно, ми жалем констатуємо, що 9 травня цього року вона проходить в зовсім іншій атмосфері, ніж це було рік тому назад. Ми розуміємо, що та ситуація, як коли є внутрішньополітична нестабільність і зовнішньополітичний тиск з боку північного, східного агресора, вона також вносить свої корективи. Але ми також пам'ятаємо про те, що не так багато ветеранів вже залишилось, на жаль, в живих. І це той день, коли вони, єдиний день, коли вони збираються, збираються разом, згадують про загиблих своїх товаришів і відмічають це свято. Тому ми проводимо це свято. Ми не відміняли свято на Сумщині. Ми проводимо його в обласному центрі. Звичайно, що в зв'язку з останніми подіями на українській землі, воно буде в іншому форматі. У нас не буде традиційної ходи по вулицях Герасима Кондратєва і Петропавлівській вулиці, але у нас буде покладання квітів, у нас буде мітинг-реквієм, у нас будуть люди, які прийдуть в цей день. А план запобігання антитерору? На жаль, в цьому році міністр освіти також видав наказ, і я вважаю це правильно, щоб учні і студентська молодь, і ліцеїсти, вони не приймали участь в урочистостях, але під цей наказ також підпадає наш кадетський корпус, тому традиційної маршу кадетів не буде. В той же час ми спілкувалися, я вчора особисто спілкувався з кадетським корпусом, з батьківським комітетом. Вони звернулись до мене з проханням також в цей рік не проводити марш. І
в зв'язку з тією ситуацією нестабільною, яка є на Сумщині. Не на Сумщині, а в Україні. І з метою для того, щоб убезпечити від будь-яких провокацій. Ну, менше там згуртування в місцях скупчення, а силовики і правоохоронні органи, як силовики, вони працюють? Правоохоронні органи працюють в посиленому режимі. Цей режим вже діє понад 2 місяці. Але, звичайно, що на завтра будуть виведені додаткові сили. Ми запропонували всім правоохоронним органам, силовим органам вийти в своїй парадній формі, щоб люди, да, в нас в случаї чого вони могли зорієнтуватись. Зрозуміло, що ми запропонували бути міліціонерам, всім іншим силовикам з стрічками жовто-блакитними, як символом української держави. Ми також запропонували громадським організаціям, політичним партіям залишити політичний піар без прапорів. В цей день політичний піар не використовувати, залишити їх на інший день. До виборів ще багато часу. І я вважаю, що 9 травня – це день пам'яті про тих загиблих, які за мирне небо над головою віддавали своє життя. І тому використання георгіївських стрічок, а саме такі стрічки зараз терористи носять і в Слов'янську, і саме з такими стрічками люди вбивають наших сумчан там, розумієте? Ну, вибачте. Це дуже тонке питання, але ми запропонували... Якщо ветеран вдягне георгіївську стрічку? Якщо ветеран вдягає георгіївську стрічку, він має на це абсолютне право, тому що він віддавав свою кров за незалежне і мирне небо над Україною. Але якщо це буде молода людина, яка приходить на мітинг, як у нас поступає інформація, вмотивована за гроші для того, щоб дестабілізувати ситуацію, то тут влада також буде діяти жорстко і не допустити, і буде зробити все, щоб цього не допустити. Меморандум, який підписаний з громадськістю, з політичними партіями, він каже, що ми приходимо всі під одним прапором. Прапором української державності, прапором української нації. Це жовто-блакитний прапор з жовто-блакитними стрічками. І це дуже гарно. Ну, в принципі, як розпізнати? Це вмотивована людина, яка там з якимись лихими думками приходить на мітинг? Або це просто данина пам'яті, наприклад, до діда, який теж вдягнув георгіївську стрічку? Знаєте, в Службі безпеки України після трагічних останніх подій, вони кажуть, що вони знають, хто мотивований, а хто ні. І ви знаєте, вчора, коли я був, на жаль, на похованні, я зрозумів, що ті люди, ті професіонали, які зараз служать у нас тут, вони хочуть не допустити ніякому разі подій, які зараз відбуваються в Слов'янську, в Краматорську, в Луганській області, в Донецькій. І я вважаю, що влада також повинна це зробити, і ми зробимо все, щоб цього не допустити. Ну, я так зрозуміла, що на ветеранах обмеження заходів ніяким чином не позначиться. Ніяким чином вони не обділені увагою. Вшановані всі. І, до речі, і сьогодні вже розпочали святковий і вчора. І сьогодні я особисто побував в Недригалівському районі, привітав декількох ветеранів, які, на жаль, не можуть вже прийти на святковий мітинг. Угу. Тому що, на жаль, їм вже 90 років. Володимир Петрович, але ці люди чекають на те, що влада про них згадає. Угу. Вони чекають, навіть більше вони чекають не подарунки, не матеріальну допомогу. Угу. Вони чекають увагу. І я сказав і всім своїм заступникам, і керівникам підрозділів, жоден ветеран в цьому році не повинен залишитися без уваги. Їх, на жаль, не так багато залишилось. І тому ми робимо все. Я був також в військовому госпіталі для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Там також лежать зараз ветерани, які завтра, вони не будуть на пам'ятному святкуванні, але вони дуже чекали, і мені дуже приємно, що я особисто свою обіцянку про те, що я піду і до ліжка кожного ветерана, я її виконую. Володимир Петрович, в принципі, ви якісь свої новинки в традиційні сценарії внесли чи ні? От святкування, щось таке, чого не було раніше? Ви знаєте, я вважаю, що 9 травня – це свято, яке вже перевірено роками. І тут найголовніше – це не забути про кожного ветерана. І найголовніше, щоб от не було традиції, коли когось десь
одного-двох забули. Це найголовніше. Ви відзначаєте День перемоги? Ви знаєте, це свято для будь-якої родини на Сумщині, тому що так чи інше, але кожна родина на Сумщині втратила свого діда, прадіда, і немає, мабуть, родини, яка б не відчула той сум, коли була Друга світова війна. Але найголовніше, що це свято, яке, в принципі, дуже вартують самі ветерани Великої Вітчизняної війни. Вони його відзначають, і ми повинні пам'ятати, що вони воювали за незалежність своєї країни, за свободу своєї країни, не за гроші, не за посади. Вони воювали, щоб діти могли мирно жити, спати і могли мирно працювати. Вашій родині воювали? Ви знаєте, для моєї родини це історичний день, хоча у нас не було ветеранів, які б, ну, наприклад, би загинули на цій війні. Або там, Учасники тилу були, так? Да? Так, але були учасники тилу. Були рідні, яких переселяли, бо вони були 29-30 року народження, вони діти війни. Вони пам'ятають, що таке окупація. Вони пам'ятають, що таке, коли ворожий чобіт топче твою рідну землю. І, наприклад, бабуся моєї дружини, вона завжди казала, що немає нічого гіршого, ніж те, коли ворог приходить на твою рідну землю. І немає нічого гіршого відчувати свою безпорадність мирним громадянам проти озброєних чужинців. Ну, цей травень буде багатим на події. Після Дня перемоги заплановані на кінець травня вибори. Сумщина готується сьогодні до виборів? І взагалі мені цікаві ваші прогнози. Чи відбудуться вибори? Бо, зважаючи на події в країні, багато хто говорить про можливість їх зриву. Я вважаю, що всі повинні усвідомлювати, що ті події, які відбуваються на сході України, це події, які направлені з боку Російської Федерації, а ніхто не сумнівається, що це не мирні громадяни, які озброєні гранатометами, мінометами і протитанковими комплексами стоять зараз в Слов'янську. Це російські угруповання, які зараз виконують терористичну свою діяльність. І тому, звичайно, що вибори президента України в Україні, вони дадуть відповідь про те, легітимний чи ні президент, чи легітимна влада в Україні. І вибори в будь-якому разі повинні будуть відбутися. І я даю на сьогоднішній день 100% гарантію, що на Сумщині вибори відбудуться. У нас відкрились 107 виборчих дільниць по всій області. 6 окружних виборчих комісій, які забезпечені меблями, забезпечені оргтехнікою, забезпечені телефонними лініями, забезпечені ресурсом для того, щоб проводити. На сьогоднішній день до 12 числа кожному громадянину України, в тому числі і кожному мешканцю Сумщини, повинна прийти повідомлення про участь в виборах. І я зараз звертаюсь до всіх мешканців Сумщини з приводу того, що якщо вам не прийшло повідомлення, ви можете зразу до 19 травня прийти в реєстр виборців і перевірити, чи є ви в списку виборців. Влада на сьогоднішній день на 100% зацікавлена в тому, щоб вибори були чесними, прозорими, демократичними, і щоб 100% громадян Сумщини взяли участь у виборах. Це найголовніша наша мета. Чому? Гарантії в чому? Чому 100%? Тому що коли я балотувався на посаду спочатку обласного депутата обласної ради, я 2 роки був в обласній Сумській раді, потім я балотувався на посаду депутата Верховної ради, то я завжди казав, що не дайте свій голос вкрасти. Якщо ви не приходите на вибори, ви даєте можливість будь-кому ваш бюлетень використати, продати комусь і проголосувати за іншого. В 99% це був провладний кандидат.
І тому на сьогоднішній день я всіх закликаю, прийдіть, перевіртеся в списку виборців, якщо там не так написано ваше ім'я, прізвище по батькові, ви можете внести його і в день голосувань відсотково проголосуєте. І це убезпечить від фальшувань. Це перше. Друге, на всіх нарадах з силовиками, з керівниками райдержадміністрації, з керівництвом обласної державної адміністрації, з апаратом, я наголошую, що я як керівник обласної державної адміністрації на сьогоднішній день не очолюю і не буду очолювати жоден виборчий штаб, і я не буду агітувати за жодного кандидата від будь-якої політичної сили. На сьогоднішній день, це, мабуть, вперше в історії Сумщини, це дійсно так, і для мене достатньо того, що два найрейтинговіших кандидата, які по останнім соцопитуванням, які оприлюднюють постійно засоби масової інформації, телебачення, в тому числі і ви, показують, що два найрейтинговіших кандидата – це кандидати, які стояли на Майдані Незалежності в Києві. І для мене цього достатньо, щоб я розумів, що країна буде рухатись в напрямку європейської інтеграції, в тому напрямку, який вимагає народ України, який вийшов свого часу в листопаді місяць на Майдан. Це найголовніше. Тому я всім кажу і правоохоронним органам, і силовикам, жодної фальсифікації. Якщо ви чуєте про те, що людину десь хочуть купити, то ви повинні на це реагувати. Є відповідальність, в тому числі і кримінальна, за порушення виборчого законодавства. І жодної людини, яка буде намагатись когось купувати, я прикривати не буду, а навпаки, я вимагаю, щоб така людина була покарана. Ну, в душу ж людям не заглянеш, не зазирнеш. Менталітет є ще. Тому у нас поміняне керівництво силових органів на Сумщині, і воно повинно також своєю працею доводити всім громадянам Сумщини про те, що це керівники нові не тільки за обличчями, а за духом, за філософією своєї роботи. Ну, 25 травня сумчани обиратимуть не лише президента, да, України, і обиратимуть собі нового міського голову. Яким, на вашу думку, має бути претендент на посаду очільника обласного центру? Я думаю, тут дуже прості вимоги, які підтримують 100% сумчан, і які так само, як і я, підуть голосувати за майбутнього сумського міського голову. Перша вимога – це людина, яка повинна відчувати потребу змін людей. І я буду голосувати тільки за ту людину, яка стояла на Майдані Незалежності і в Києві, і на Сумському Майдані. Яка розуміє, якою дорогою ціною дались ці зміни, і які конкретно зміни вимагає зараз сумські громадяни і сумське суспільство від майбутнього міського голови. Це перше. Друге, звичайно, що ця людина не повинна бути мати судимості чи щось інше. Чому? Тому що ми мали вже двічі судимого президента України, і ми бачили, до чого це призвело, якою ціну сплатила Україна і суспільство з цього керівництва. Це друге. Ну і третє, найголовніше, це людина, яка повинна не бути пов'язана з будь-якими корупційними схемами, з одного боку, а з другого боку, вона повинна співпрацювати і з головою обласної державної адміністрації, і з майбутнім президентом України. І ця співпраця повинна бути конструктивна. Бо, ви розумієте, якщо не буде співпраці з головою обласної державної адміністрації, з областю, не буде з президентом, то не буде, відповідно, достатньо грошей для того, щоб проводити зміни в місті Суми. А зміни зараз потрібні. Ми бачимо, що треба робити дороги, треба робити внутріквартальні дороги, треба робити ліфти, треба робити криші, треба робити ремонти шкіл, дитячих садків. І зрозуміло, що міський голова майбутній повинен це не просто усвідомлювати, а мати змогу і вплив, і можливість це робити. Ну, на те, що ініціюють децентралізацію влади, я так думаю, можливо, будуть такі можливості на місцях, в принципі, у нового очільника. Ви знаєте, не треба буде їздити в Київ. Ви знаєте, це децентралізація, це та стратегія, яку керівник уряду Арсеній Петрович Яценюк вже оголосив,
І, в принципі, децентралізація влади – це була і платформою партії «Батьківщина» в свій час, і фракції «Батьківщина» в Верховній Раді, і надання більш широких повноважень на місцях – це була саме та програма. І, розумієте, я ще раз підкреслюю, що багато речей, коли я, як опозиціонер, коли я був членом фракції «Батьківщина» в обласній Сумській Раді, потім в Верховній Раді членом партії фракції «Батьківщина», я заявляв відверто, що я вважаю, що повинні бути певні речі. І прийшовши в владу, я свої думки не змінив. Я не змінив ані думки щодо прозорості і демократичності виборів, ані думки щодо децентралізації влади, ані думки про того, що не можна призначати і вимагати від людей на керівні посади ставити за партійним принципом. Не може бути так, як це було за попередньої влади, що ти можеш залишитись на посаді тільки за однією умовою, якщо в тебе синій партійний квиток. На сьогоднішній день жодну людину, ніяку партію, я особисто і весь апарат обласної державної адміністрації ніяку партійну структуру не заганяє, не буде заганяти, і це моя вимога, і вона не змінилась. Незалежно від того, опозиціонер я чи очільник області. Ну, а серед керівників набагато менше стало тих, хто з синіми партійними квитками? Чи практично вже нікого немає? Ви знаєте, багато з них, вони поздавали свої квитки зразу ж після подій в лютому цього року. Але, на жаль, багато з таких керівників, вони після цього не змінили свою філософію по відношенню до людей. І не почули того, що вимагало суспільство, ну і насамперед і керівник уряду, і керівник, і виконуючий обов'язки президента. Це повернутися до людей обличчям, і це почути людей, які вимагають не просто зміни влади, а зміни філософії, зміни відношення до себе. І фактично багато керівників, які не змогли змінити свій стиль роботи, вони, звичайно, зараз або на лікарняному, або ховаються від керівництва області. Але, на жаль, з такими керівниками ми будемо прощатись. Ну, я розумію, що все-таки в пріоритеті буде професійність. Маю надію. Ви знаєте, як професійність – це перше, друге – це патріотизм, і третє – це порядність. Але ще раз кажу, якщо у людини немає патріотизму, на сьогоднішній день його таку людину не сприйме громада, тому що в тих умовах, коли ми стоїмо на порозі війни, патріотизм – це найголовніше і найперше, чого вимагає суспільство. Володимир Петрович, нещодавно був створений комітет, що розроблятиме проєкт стратегії регіонального розвитку Сумщини до 2020 року. А хто займатиметься цим питанням? І взагалі ви, як керівник, які завдання ставите перед розробниками? Що це має бути? Бо ми багато чули про… Нам треба відійти від формальних піарних речей, які було багато на Сумщині. Найголовніше, це перше, я запросив досить молодого заступника Андрія Борисовича Кромченкова, кандидата фізико-технічних наук, кандидата, який з знанням англійської мови, який керував науковим процесом і який не зашорений старими партійно-номенклатурними речами, виборчими речами. Знаєте, коли найголовніше це треба от якось там відзвітувати, сказати якісь гарні цифри на гору, і на цьому робота закінчена. І найголовніше, за чого я його взяв, тому що він перший прийшов до мене і сказав, що треба написати стратегію до 2020 року, залучити понад 200 спеціалістів з різних сфер, в тому числі з громадського середовища, з наукового середовища, в тому числі з виробництва. Людей, які хочуть безкоштовно, попрацювавши в різних групах, в цьому комітеті створити стратегію, яка потім, після того, як після буде громадське говорення, і, я думаю, коли її ствердять депутати обласної ради, після цього, в 2020 році, люди вийдуть до, можливо, майбутніх керівників і скажуть, це була річ, яка принесла конкретні реальні результати, принесла інвестиції, принесла зміни. Якщо
таке буде, і якщо вона буде обговорена в максимальному колі і отримає, скажімо, підтримку суспільства, то я вважаю, що це буде зроблена гарна справа, тому що всі інші піарні проекти, які підв'язувались під якусь конкретну партійну, підпартійну тезу, вони не працювали і вони ніколи не будуть працювати на Сумщині. Особисто ви що хочете бачити в стратегії? Є якийсь там пунктик, який би хотіли побачити на Сумщині через 6 років до 20-го? Коли я побачив те, в якому стані у нас бюджетні надходження, в якому стані у нас зараз промисловість, економіка, виробництво, звичайно, що я б хотів би бачити речі, які принесуть досить потужні інвестиції в Сумської області. В що інвестувати? Це і аграрний сектор, де не тільки, що стосується вирощування, але й можлива побудова ферм, можлива побудова інших комплексів, які принесуть реальні робочі місця і реальний доход не тільки для того, хто буде інвестувати, але й для мешканців Сумщини. Це перше. Я хотів би, звичайно, щоб у нас були виробництва, які виробляли продукцію. Ян Гранат, який був на цьому тижні у нас, це консул Польської Республіки, він наголосив, що Польща зробила такий ривок, тому що малий і середній бізнес став з колін на ноги і зараз потужно працює в Польщі. І він завітував саме на цей бізнес звертати зараз увагу. Тому що малий і середній бізнес, він більш гнучкий, він більше може піти на ризики глобальні транснаціональні компанії в цих умовах, які зараз є в Україні, нестабільності, вони не прийдуть зараз сюди. І ми це також повинні розуміти. Зрозуміло, що це повинні бути речі, які сповідують європейські цінності, європейські стандарти і європейський досвід життя. І я думаю, що я не можу нав'язувати будь-які речі в цій стратегії. Я обговорювати хочу, можете? Да, я хочу, щоб самі спеціалісти запропонували це, науковці, там є доктора наук і досить розумні люди, які в виробництві пропрацювали більше 50 років, щоб вони це запропонували, але найголовніше, щоб наслідком цього було не жодної прив'язки до будь-якої партійності. Ну, ви маєте буквально декілька хвилин на останнє звернення до наших телеглядачів в сьогоднішньому ефірі, бо час нас впливає. Я хочу всім побажати цей святковий, передсвятковий день щастя, добра, здоров'я, і обласна державна адміністрація, і я особисто, як голова Сумської обласної державної адміністрації, зробимо все для того, щоб у нас на Сумщині було спокійно, щоб у нас було мирне небо і щоб наші ветерани почували себе захищеними. І з наступаючим Днем Перемоги. Дякую. На сьогодні все. Ми також дякуємо вам за розмову. Глядачам нагадаємо, що сьогодні гостем студії телеканалу АТВ був голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Шульга. Залишайтеся з нами, дивіться АТВ. Завжди актуально, тематично і вчасно. На все добре.